Тернопільські біатлоністи продовжують виступати на чемпіонаті світу. У першому етапі змагань Олена Підгрушна завоювала 2 бронзові нагороди у спринті та індивідуальній гонці. Також у Австрії у рамках другого етапу чемпіонату світу розпочала виступати і молодша тернопільська спортсменка Анастасія Меркушина. Два дні тривав відкритий чемпіонат міста Тернополя спортивної гімнастики серед дівчат, приурочений Дню Святого Миколая. Окрім наших спортсменів, за перші змагалися найсильніші київські та рівненські представниці цього виду спорту. Це програма, яка приміняється і на чемпіонатах України, на молодіжних, на дорослих, і на внутрішніх змаганнях по всій Україні. Наші вихованці готові, але є різні діти, різна підготовка, різні можливості дітей. Ті, що готуються на чемпіонати України, на певний час готові добре. А ті, які просто показують свої можливості, то кожен працює по своїх можливостях. Чемпіонат міста спортивної гімнастики – свято краси і грації, сили та наполегливості. У змаганнях взяли участь гімнастки від 8 до 16 років. Власне, ті, хто вперше вийшов на спортивний поміст, і ті, хто вже має досвід. Для кожного виступ – відповідальний етап у їх житті. На Україні я виграла друге місце в Тернополі, вона з Інги Шкарупи, бо я теж перше місце виграла. Я виконую сьогодні другий дорослий. На брусьях треба робити підйом разів, адмах стойку, пірішмик, поставі сняття, ворот і бланш. Тернопіль представляли 6 команд. Приємно, що перемогу у кількох видах програми здобула тернополянка Анастасія Бачинська, дворазова чемпіонка України. Жила в Тернополі, переїхала в Київ в вище училище тренуватися. Тренуюсь там. В мене все виходить, я дуже рада цьому. Мені це подобається. Тренуватися і все. Стартував чемпіонат України дитячо-юнацької волейбольної ліги серед дівчат 1999 року народження. У змаганнях виступають 16 команд у 4 підгрупах. У першому турі, який відбувся в обласному центрі, змагалися і 2 тернопільські команди – обласної дитячо-юнацької спортивної школи та збірна волейболісток з Чорткова. За результатами змагань тернополяни виграли 3 поєдинки, здобувши 7 очок. А команда з районного центру, на жаль, не святкувала жодного разу перемогу. Другий етап відбудеться у лютому. На Україні це дуже популярні змагання, тому що вони піднімають рівень дитячого волейболу в Україні і також визначають майстерність і підготовку дітей до участі в суперлізі. Тобто команди суперліги собі мають можливість бачити гравців, бачити дітей і після того залучати до команди майстрів вищих. Тернопільська команда відпрацювала протягом 3 днів добре. Дівчата атакували, тримали блоки, однак загальна незіграність далася в знаки. Через недостатню кількість всеукраїнських змагань, де зустрічаються різного рівня суперники, не вдається тримати спортивну форму. Щоденні тренування – плюс, однак змагальної практики не вистачає. Тренувалися ми цих 3 дні, перед тим ще були як тренувальники, і ми дуже старалися, були у нас нові дівчатка в команді, такі, що з нами не тренувалися, і ми старалися якось, щоб у нас була команда злагоджена. В нас є атака, ми дуже гарно атакуємо, але перш ніж атакувати, потрібно прийняти і зробити доводку, зв'язка повинна паснути, а в нас зараз прийом дуже слабенький, але ми стараємося і вже тренуємося, більше працюємо над прийомами на тренуваннях, і в нас більш-менш вже виходить. Подача у нас також дуже сильна. Для капітана команди Олени Тофан волейбол не просто гра, а щось більше. Колись на цьому спортивному майданчику виступала її мама, тому вона хоче продовжити її успіхи. У мене волейбол грала мама, і тренер через кілька років подзвонив до неї, запитався, чи може є якась висока дочка. І вона відіслала мене на волейбол, я прийшла, пограла 2 тижні, і потім прийшла на змагання сюди подивитися, як грає галичанка. Побачила, що я висока, і мене взяли в галичанку грати. Ти також мама в галичанці виступала? Ні, мама не в галичанці, але мене взяли в галичанку. Я поки що там на заміні щось трошки пробуємо вже. Спочатку я думала, що це буде просто для задоволення, я і на інші гуртки ходила. Але зараз я вже серйозно задумаюся над цією професією, щоб подальше займатися волейболом і десь може виїхати за кордон і грати там.
Волейболістки Шуткова – дебютантки всеукраїнських зустрічей. Команда тренується на базі місцевої спортивної школи. Волейбол в нашому краї, на Чортківщині, зокрема, розвивається ще з 70-х років. Він був представлений не поганими тренерами, які відомими є, там, наприклад, Духніцький, Пуківський, сам Романович старший, і то ж самий Романюк, наприклад. Я працюю на даному відділенні з 2010 року з дівчатками, до того працював з юнаками. Ми є неодноразовими чемпіонами області, постійно є в призерах. Ну і саме перше, що основне можна відмітити, що діти самі проявили ініціативу, щоб взяти участь в дитячій лізі. Перед цим ми двічі вже були на українських змаганнях по Міністерстві освіти і науки. Зараз зібрали своїми силами, з допомогою школи, також інших, можна сказати, спонсорів, команду, яка є непогана, і пробуємо. Чортківська спортивна школа – одна з небагатьох, де є хороша спортивна база. Культивують 6 видів спорту, фінансується з місцевого бюджету. І так реорганізація у сфері болісно не торкнулася їх. Зараз на відділенні приблизно десь займається понад 80 дітей. Є 4, так, це для міста, якщо взяти, от, зокрема Чорткова, це досить багато. Є 4 вікові групи дівчаток, так само хлопчиків, ну і там вже дорослий, це вже не суто при школі, але що підтримується, і так тобі прикладом є для наступних поколінь. Є талановиті всюди, в кожному районі це показують от, обласні змагання, але основне питання – це, звичайно, фінансування, умови. Бо занепадають трошки школи через те, напевно, що саме фінансування бо не підтримується. І, ну і підтримка треба, щоб була. Ну і, зокрема, є ще така причина, я так от, по думках тренерів, що мала кількість змагань на рік. От якщо дівчатка, наприклад, в окремих вікових групах змагаються на протязі року, то в них є одне, ну максимум двоє змагань в півріччя. А ось обласна дитячо-юнацька спортивна школа, яка вважається зв'язковою між районними школами, не має жодного спортивного об'єкту, хоч займаються у секціях понад 350 дітей. У спортивній школі культивується 5 видів спорту, і ми маємо тільки одні оренди. Ми всі абсолютно ніяких, скажімо, нас офіс знаходиться в технічному ліцеї. Далі, а діти тренуються всі на майданчиках загальноосвітніх шкіл. Ми маємо, правда, з ними угоди, безкоштовні угоди, вони нам дають безкоштовно, бо у нас є така домовленість з загальноосвітніми школами, що ми залучаємо дітей до тренування, даємо своїх тренерів, спеціалістів, а вони нам дають безкоштовно ці спортивні зали, але ми всі тренування проводимо на базах загальноосвітніх шкіл. Ви їх не мали чи ви їх втратили? Як так склалося, що все-таки обласна школа, а запропонувати, по суті, не маєте, свого не маєте? Ні, ми взагалі не мали. Коли створювалася обласна школа, вона створювалася на базі загальноосвітньої школи міста Тернополя номер 24, це Нажевова. От і там до цього часу, там є два спортивних зали, і там нижній спортивний зал нібито нам дають в оренду. Але це зал загальноосвітньої школи. Ну, планувалося на майбутнє, що це, от якраз саме той комплекс на Збруча. І пропонували для обласної школи, але треба було тоді, в 2001 році, 2,5 мільйони за цей спортивний комплекс. Треба було просто, якщо б обласна рада знайшла 2,5 мільйони, можна було б цей комплекс придбати для тренувань, для спортивної школи і для дітей. Протягом 2 днів у дитячо-юнацькій спортивній школі номер 2 сильніші плавці України серед школярів змагалися за першість міста. Наш край представляли 2 команди – господарі змагань та збірна «ДЮША номер 1». Це вже 12-й турнір, який проводиться на Тернополі до Дня Збройних Сил України. Є вже постійні наші гості, які приїжджають щорічно. Це команди з Західної України, команди Луцька, Рівне, Кузнєцовська, Теофіполя, Івано-Франківська. Нова команда, яка вже 2-й рік нас проводиться, це Чернівці. І, звичайно, 2 команди міста Тернополя, ДЮША номер 2 наші виховавці і ДЮША номер 1 наші сусіди. Кожні змагання – як підсумок за певний період навчання. Діти вивчили усі стилі плавання, відтак демонструють повний комплекс навиків. Я тренуюся 10 років від 2-го класу. Досвід змагань на Європу ще не їздила, надіюся, це буде в майбутньому. Найбільше на чемпіонатах України, найвищий
найкращі змагання, на яких я була. Я займаюся вже 8 років, і воно вже для мене стало рідним. І я не зможу жити без плавання. Якби мене забрали плавання, то забрали б частину мого життя. Як ти гадаєш, чемпіонами народжуються чи ними стають? Звичайно, що стають. Для цього що потрібно? Потрібно вірити в себе і мати настрою в тренуваннях. Тернополянин Назар Таньовський 8 років ні дня без басейну. Сьогодні у рідній школі виступає з показовою програмою. Нещодавно він повернувся із перемогою із чемпіонату України з акватлону. Біг на 800 метрів та плавання 200 метрів. Це спрощений різновид традиційного тріатлону. Потрібно тренуватися, багато зусиль до цього докладати і мати бажання. Скільки років ти вже віддав плавання? 11 років. Улюблений вільний стиль і на спині. А дистанція яка? А дистанція 100, 200, 400, 800, півтора. Твій особистий рекорд, це яка? Це який? На 100 метрів вільним стилем 52,96 в цьому басейні. Чернівчани залюбки приїжджають у Тернопіль. На жаль, у їх обласному центрі немає жодного басейну при спортивних школах. Займаються діти приватно. У нас так само 25 метрів басейн, але, на жаль, тільки три дорожки, трошки замало. Трошки не вистачає, бо це басейн приватний, він менше для спорту, більше для відпочинку людей. У нас, по-перше, дуже складно час знайти, у нас дуже мало часу дається нам, тому що місто дуже велике, а школа тільки одна на сьогоднішній день, ну, басейн один. І в цьому басейні має тренуватися, тільки в нашій школі понад 60 дітей, а місто більше 100 тисяч. Тому просто не вистачає фізичного часу, і коштує досить дорого одне тренування, 60-70 гривень, одне тренування з дитини. Це ми платимо тільки басейну. Вже тренера працюють більше на голому ентузіасті, більше побажання, бо є свої діти, які так само плавають, участвують в змаганнях. Нам це подобається, не за гроші. Поки це не за гроші, на жаль. У Тернополі відділення плавання діє на базі двох спортивних шкіл. Відтак усіх бажаючих охопити не в змозі. На часі було б доречно запустити басейни, які теоретично є у загальноосвітніх школах. Однак, як завжди, брак коштів. На жаль, створення нових басейнів, а Тернопіль дійсно потребує великого басейну олімпійських розмірів 50 метрів. Це доволі коштовний проєкт, і наразі місто не в змозі опанувати його самостійно, самотужки. Але сподіваємося, що найближчим часом зі спільними зусиллями і міста, і область ми спробуємо вирішити це питання щодо створення нового об'єкту з плавання. Так само, як і з інших видів спорту, звичайно. Треба констатувати, що за період незалежності України дуже багато об'єктів спортивних було в занедбаному стані і не було можливості їх реанімувати, їхню роботу. За останні роки міська рада реанімувала два таких басейни. Один басейн на братів Бочуків, це басейн дитячо-юнацької спортивної школи «Свобода». І ще один басейн дитячому садочку на Дружбі. Тому міська рада намагається вдихнути друге життя в ті об'єкти з плавання, які в нас є. У нас є в деяких школах басейни так само. Я думаю, що дійде черга до всіх наших об'єктів, щоб ми їх модернізували, могли їх ефективно використовувати, щоб вони не були енергозатратні, і щоб якомога більше дітей мали можливість займатися не тільки професійне плавання, але й здоровче плавання. У таких змаганнях переможців і переможених немає, адже усі відпочили і подарували рідним справжнє спортивне свято.